Вітаю, новини в ефірі «Я Поділля». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Перший на Хмельниччині хоспіс розміститься у Хмельницькому мікрорайоні Ружичина. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я міської ради Борис Ткач. За його словами, депутати на сесії Хмельницької міської ради, яка відбулася 9 жовтня, підтримали рішення переобладнати Хмельницький протитуберкульозний диспансер у комунальне неприбуткове підприємство – медичний центр спеціалізованої паліативної та хоспісної допомоги. Наразі, за словами Бориса Ткача, в області тільки в Хмельницькому діє єдина бригада паліативної та хоспісної допомоги. Її працівники обслуговують 76 пацієнтів. 9.40 ранку до під'їзду одного з будинків на вулиці Свобода під'їхав автомобіль, з якого вийшла бригада медиків паліативної допомоги. Вони приїхали до Лідії Іванівни Торби. Ми оглянули її, подивилися проліжні, подивилися, в якому стані в'язала нас трохи схудлими. І зараз спробуємо похарчуватися. Лідію Іванівну доглядає її 84-річний чоловік Петро. Каже, помити і переодягнути дружину йому допомагають працівники соціальної служби. Все інше мусить робити сам. Її доглядає чоловік, якого теж проблеми з серцем дуже великі. Але вимушено він мусить доглядати її, і йому, на жаль, допомоги родина не може надати. Йому потрібна допомога, їй потрібна. Цілодобовий нагляд. Нагляд, сестринський нагляд. Тому ми зараз працюємо над створенням хоспісу. Бригада виїзної паліативної допомоги працює з людьми, котрі не можуть самостійно себе обходити, чи цього не можуть робити їхні родичі. Виїжджає до них в залежності від потреби. Раз на день чи раз на тиждень. Розповідає соціальний працівник виїзної бригади паліативної допомоги Григорій Ратушняк. Люди в нас, які попадають на облік, малозабезпечені люди. І в них немає фінансування для того, щоб себе утримувати, і немає коштів, щоб затрати на лікування також. Тому і потребуємо наше місто хоспісу. Деякі медикаменти ми отримуємо від нашої поліклініки. І надаються ці послуги, крапельниці, уколи, всі абсолютно безкоштовно. А, наприклад, вже памперси – це вже питання вже друге. Ми вже шукаємо меценатів, спонсорів і благодійників. Для створення хоспісу в Хмельницькому виділили приміщення, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Розміститься воно в приміщенні протитуберкульозного диспансеру. Передбачають, що має бути в такому закладі. І не все в нас ще готово. Ми мали би туди поставити функціональні ліжка, ми маємо зробити санітарні вузли з умовами доступності, тобто, щоб людина на візочку могла чи сама заїхати, чи її могли завезти. Приміщення нове, територія чудова, місце розташування чудово, сполучення з центром міста ідеальним. В складі міського протитуберкульозного диспансеру знаходився денний стаціонар на 35 ліжок. Потреба в ньому відпала, він не завантажений. Тому ці приміщення при маленькій реконструкції можуть відповідати вимогам палатам хоспісу. Необхідно зробити косметичний ремонт і палати шестимісні пристосувати їх при перебуванні 2-3 хворих. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Шкільний радіовузол створили в Солобковецькому закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів Ярмолинецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки школи Наталі Ткачук, вона та бібліотекар допомагали дівчині написати проєкт зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніон Старт», оголошений сільською радою. На конкурс школярі громади подали 18 проєктів. Щоранку перед уроками редакція шкільного радіо виходить в ефір. Біля мікрофона восьмикласниця Марина Міходуй. Вас вітає шкільна радіостудія. Найбільше на перервах зі шкільних радіоточок звучить музики. Сьогодні ми познайомимо вас з зарубіжним виконавцем Едом Шириним. Нашим основним завданням є подарувати людям хороший настрій з самого ранку. Звучить на радіо і пізнавальна інформація, каже учень Тарас Юр'єв. Про погоду, оголошуємо змагання, які мають бути в нас. Завдяки радіо у школі скоротили кількість лінійок, каже голова учнівської ради. Ми зможемо поширювати якусь інформацію, не збираючи великі коридори дітей. Також ми зрозуміли, що могли б вмикати музику або ж повідомляти дітей про щось важливе. Ідея створити шкільну радіостудію належить старшокласниці Діані Веремчук.
Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця групка людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло. Написати і захистити проєкт школярці допомагали директор школи та бібліотекар. Усіх проєктів на конкурс «Юніор Старт» учні ОТГ подали 18, каже сільський голова. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Виграшним був і проєкт «STEM-освіта» учнів цієї школи Євгена Гончаренка та Андрія Замбри-Борща. За виграні 10 тисяч купили електронні конструктори для гуртка робототехніки. Що можна скласти з цих деталей, розповідає Євген Гончаренко. Радіоприймачі, всякі іграшки, світлові, ліхтарики всякі. Цим всім керувати можна через Wi-Fi. Сигналізації можна створити, освітлювачі, дзвінки. Може, дітям буде інтересно, ну, після уроків займатися цим, а не просто ходити там по дворі. Хлопець повинен вміти все. Серед проєктів, які не перемогли в конкурсі, був оцей м'який куточок для відпочинку в школі. Сільський голова розповідає, знайшли спонсорів, які надали матеріали для крісел, мішків, а діти самі їх пошили. Розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Зі слів голови, проєкт проведення молодіжного конкурсу «Юніор Старт» сільська рада подає на участь у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Драматичну містерію «Тарас» представили на 5-му дні всеукраїнського фестивалю «Старицький Січефест». Виконали її актори Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, режисер-постановник, народний артист України Олег Мосійчук. Малий наш знайда, закутавшись собі в рядно. В молитві у покору знайду, що злив Господь нас у водно. Дитинство Тараса Шевченка, його юність та зрілість представили глядачам актори Тернопільського театру. Це драматична містерія за творами Кобзаря. Глядачки, акторка Хмельницького облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Лариса Власенко та артистка філармонії Фатіма Чергінзія кажуть, вистава їм сподобалась. Я просто вражена настільки, щоб зібрати зразу все докупи і сказати, я проривіла. Я просто такі емоції викликала, що... Ну, словами не передати. Сьогодні люди сиділи і прониклися абсолютно всім тим, що говорилося у виставі. А говорилося, ви знаєте, настільки це як сьогодення. Тільки Шевченка немає. А залишилася прекрасно, прекрасна його поезія в прекрасному виконанні. І я просто схиляю перед ними голову і кланяюся. Я до сих пір під враженням. Я вдячна, що тернопільці приїхали до нас, показали таку виставу шикарну. Весь спектакль проплакала. Мені здається, що такі спектаклі можуть змінити людей. У постановці задіяна вся трупа Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Режисура та музичне вирішення вистави народного артиста України Олега Мосійчука. Я переболів, перемучився тим, що... Тяжко було знайти першу основу, просто який матеріал робити. Я прочитав масу п'єс. Ось, і так, скажімо, зважу це все з тим Шевченковим словом, потужним, могутнім, а це все так програє одразу. Ось. І усвідомлюючи те, хто буде йти до театру, я мав на меті таку штуку, щоб цю виставу дивилися всі, від скажімо, тих, хто вже приходить усвідомлено в стіни театру, і до найстарших людей, які знають історію України. Перед глядачем Тарас Шевченко постає у дитинстві, молодому та зрілому віці. Молодого поета грає Євген Лацик. Чесно кажучи, я не був готовий до того, що я це буду виконувати, тому що я знав, що я це грати не буду. А просто якось в останній момент, коли побачив розподіл ролей. Я кликав всіх, хто вмерли в болотах. Я рвій зневіру, болю і зневагу. Усіх, чий дух і погляд вже потах, щоб словом освятити їхні стяги. Роль Тараса у зрілому віці виконує В'ячеслав Хімяк. Я дуже рано зрозумів, що Тарас Шевченка треба навчитися яскраво проявити навіть тому, хто не дуже любить поезію, те, що за словами. Шевченко цінний енергетикою.
Тетяна Ворожцова, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Побачимось!